Термінової допомоги потребує молода закарпатка Стегун Лошак та Міла. В дівчини трапився рецидив. У 2018 році вона зіткнулася з діагнозом гліобластома. За цей період було проведено дві операції та лікування в Угорщині. Нещодавно хвороба нагадала про себе та потребує дороговартісного лікування, яке вже почали і є позитивний результат. Рідні просять небайдужих про допомогу. Номери телефонів та банківські реквізити ви зараз бачите на своїх телеекранах. В родині сподіваються на допомогу небайдужих. І пам'ятайте, кожна гривня – це шанс на порятунок молодої закарпатки.